Винахідник Ілон Маск хоче перевозити людей на своїх ракетах. Пропонує транспортувати пасажирів до будь-якої точки планети за цінами авіаперевізників. Раніше новатор готував SpaceX для польотів на Марс, однак тепер знайшов ракетам земне призначення. Команда Маска вже підготувала презентацію і показала, як усе відбуватиметься. Приміром, із Нью-Йорка до Шанхая шатл летітиме 39 хвилин. Будь-яка подорож триватиме не більше години. Квитки коштуватимуть, як переліт звичайним літаком економ-класу. Ракети SpaceX, розроблені компанією Маска, повертаються на місце старту, і їх можна використовувати повторно.